Ні для кого не є секретом те, що останнім часом і по місту Хмельницькому відбулось, на наш погляд, не вмотивовані, не завжди, вірніше сказати, вмотивовані звільнення директорів шкіл. Окрім того, спостерігається порушення в плані трудового законодавства, що стосується укладання контрактів. Особливого резонансу і масштабності ситуація набула минулого літа. Тоді лише в обласному центрі за півтора місяця до нового навчального року освітянські чиновники не продовжили контракт 10 директорам. Аналогічні випадки були в багатьох районах. Найбільше обурення у педагогів викликає те, що, мовляв, не пояснюють причин відмови. Мені нічим не пояснювали, мені сказали, що контракт закінчено. Більше жодного слова. Чи ми продовжимо, ми подумаємо до серпня, що сказано було. Пристрасті навколо звільнень директорів шкіл і завідуючих садочками, як правило, вирують влітку. Саме тоді освітянське керівництво обирає з-поміж кандидатів на посаду. При цьому можновладці, як правило, щоразу обіцяють прислухатися до думки громадськості. По будь-якому моменту слухаємо громадськість, але тільки десь частка громадськості – це ще не вся громадськість, ви розумієте? Зважаючи на те, що громада справляла такий моральний, психологічний тиск на мене, я вирішив, що в цьому питанні дійсно треба ставити крапку. Управлінню підстав шукати не потрібно. Підстава – це є закінчення контракту. Тепер директорів шкіл захищатиме освітянська асоціація. Вона існує вже 7 років. І цьогоріч тут обіцяють виробити спільну позицію у захисті педагогів-контрактників. Ми розуміємо, що швидше всього ми не примусимо начальника управління освіти, органи місцевого самоврядування там прийняти або залишити на посаді того чи іншого керівника. Але ми сьогодні хочемо заявити про своє право на соціальний захист, тому що соціальний захист передбачає дотримання прав як громадянина, керівника, директора, як громадянина. Анна Михайловська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.